Із 1 грудня 2021 року новий розмір мінімальної заробітної плати, а це нові штрафи та нові податки. Як це вплине на бізнес та найманих працівників, на що впливають показники збільшення мінімальної заробітної плати, розповідаю у цьому ролику, обов'язково переглядайте, буде актуально. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. З 1 грудня 2021 року мінімальна заробітна плата збільшується з 6 тисяч гривень до 6500 гривень. І згідно планів, ця мінімальна заробітна плата в розмірі 6500 гривень буде аж до 1 жовтня 2022 року. І тільки потім з 1 жовтня вона виросте до 6700 гривень. Мінімальна заробітна плата встановлюється не тільки в місячному еквіваленті, як ми до цього зазвичай привикли, а також і в погодинному еквіваленті. Наприклад, якщо в когось заробітна плата вираховується погодинно, то мінімально з грудня місяця за годину будуть оплачувати 39 гривень 12 копійок. Це пропорційно мінімальна заробітна плата за кожну відпрацьовану годину. В першу чергу, звичайно, що мінімальна заробітна плата впливає на розмір ЄСВ. Причому це розмір ЄСВ, який платять в першу чергу ФОПи, і в другу чергу ті наймані працівники, які оформлені на мінімальну заробітну плату. Для ФОПів з грудня треба буде платити за місяць 1430 гривень ЄСВ. З мінімальної заробітної плати пропорційно теж треба буде платити 1430 гривень ЄСВ за кожного працівника. Крім того, оскільки мінімалка росте, то й росте максимальний поріг сплати ЄСВ. Із максимального доходу, якого тільки можна заплатити ЄСВ, це 15 мінімальних заробітних плат, що в грудні вже буде 97 тисяч 500 гривень. Наприклад, якщо ви ФОП-загальник і ваш чистий дохід до 97 тисяч 500 гривень, то зі всієї суми ви будете платити ЄСВ. А якщо ваш чистий дохід понад 97 тисяч 500 гривень в місяць, то ви будете платити тільки з максимального порогу 15 мінімальних заробітних плат. Так само ті працівники, в яких високий оклад заробітної плати, наприклад, всім добре відомі працівники, які є членами наглядової ради і отримують мільйонні заробітні плати, так от зверніть увагу, що вони платять ЄСВ не зі всієї своєї мінімальної заробітної плати, а тільки від максимального порогу, тобто 97 тисяч 500 гривень. А ПДФО і військовий збір, звичайно, що платить від суми повної виплати зарплати. Також звертаю вашу увагу, що і ФОПи на другій групі спрощеної системи оподаткування теж мають єдиний податок, який прив'язаний до мінімальної заробітної плати, але він прив'язаний до мінімалки, яка встановлена на 1 січня. Тобто в грудні росте мінімалка і росте ЄСВ для всіх ФОПів. Але для ФОПів на другій групі єдиний податок виросте вже з 1 січня. І відповідно буде 1300 гривень, а не 1200. За грудень ФОПи на другій групі заплатять ще 1200 гривень по старій мінімалці. ФОПи на першій групі платять єдиний податок в залежності не від мінімалки, а від мінімального прожиткового мінімуму працездатних осіб, який встановлюється теж на початок року. Станом на грудень в нас теж росте мінімальний прожитковий мінімум для працездатних осіб, але ФОПи на першій групі платять єдиний податок, як і платили раніше. Тільки з січня місяця ФОПи на першій групі збільшать розмір єдиного податку, і єдиний податок буде становити 261 гривню 80 копійок за кожен місяць. До речі, вкотре хочу нагадати, що з 2022 року для всіх ФОПів, які приймають розрахункові операції, буде загальнообов'язкове встановлення касового апарату. Про ці нюанси я вже розповідав у своєму іншому ролику, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті. Це є дуже важлива тема, тому не пропустіть. Також рівень мінімальної заробітної плати впливає і на неприємні показники, а саме на трудові штрафи. Наприклад, зараз при мінімалці 6 тисяч гривень, якщо ви не оформили працівника і це виявлять, штраф буде 180 тисяч гривень. Якщо ж з грудня місяця це виявлять, то штраф буде 195 тисяч гривень. Але зверну увагу, що ФОПи-єдинники мають право на попередження, тобто прийшли, виявили неофіційно оформлену людину, за це буде попередження, і вже з другого разу буде оцей штраф 195 тисяч гривень. Для тих, хто на загальній системі оподаткування, за перше порушення буде 65 тисяч гривень штраф, раніше був 60 тисяч, і за друге і кожне наступне порушення 195 тисяч гривень штраф, а раніше був 180 тисяч штраф. Стандартною є практика для малого середнього бізнесу оформлення працівників на мінімальну заробітну плату. Загальні витрати на мінімальну заробітну плату по податках, щоб її виплатити,
До грудня місяця треба було потратити 2490 гривень, тобто це ЄСВ, ПДФО та військовий збір за мінімальну заробітну плату за працівника. Кожен ФОП там чи інший бізнес платив. Вже з грудня місяця треба буде платити 2697 гривень та 50 копійок, тобто трішки ростуть витрати і на оплату праці, а саме на податкову частину. Нагадаю, що всі ці 2697 гривень 50 копійок включають ЄСВ 22% від мінімалки, 1,5% військового збору та 18% податок на дохід. Звичайно, що 19% податок на дохід та 1,5% військового збору отримуються з заробітної плати, а 22% ЄСВ платиться поверх мінімальної заробітної плати. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли розібратися із тими покращеннями, яке приносить нам збільшення мінімальної заробітної плати. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику, завжди радий допомогти. Обов'язково ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні ролики, та побачимось з вами у наступному відео, а попереду багато цікавого. We'll be right back.